30 кілограмів бурштину і 2000 пачок цигарок виявили в машині на пункті пропуску «Ужгород» на українсько-словацькому кордоні. Працівникам Служби безпеки здалася підозрілою автівка з іноземними номерами, за кермом якої був українець. І недарма весь салон був у схованках. Водій часто перетинав кордон, прикриваючись тим, що машині з іноземною реєстрацією потрібно щоп'ять днів виїжджати з України. Тепер перевіряючи, були такі контрабандні вояжі регулярними.